1775 рік. Підпільненська Січ. Війська імператриці Катерини ІІ, повертаючись з турецької війни, безперешкодно пройдуть повз караул, який відпочивав після Зелених свят. Січ буде приречена. Що таке свобода? Раб не цікавий. Цікава вільна людина. Катерина ІІ, російська імператриця, з німецькою педантичністю спробує вписати українців та їхні землі у російську кріпосну дійсність, позбавивши мови, культури та права на самостійність на понад 200 років. А чим же ми, українці, відрізняємося від інших? Своєю силою зберегти своє рідне. Для чого потрібна влада? Щоб захистити громадян. Мине ще майже півтора століття. Від зречення влади останнього російського царя до останнього радянського генсека, перш ніж на розвалинах імперії з'явиться шанс на свою країну. Для чого потрібна незалежність? Це як повітря. Це як потреба людини дихати. Незалежність стане для одних справжнім шоком, для інших – шансом на майбутнє. А що тоді ви ставите собі за головну помилку? Я вірив в те, що ми можемо змінити життя разом з Росією. 6 президентів, 6 різних епох, нащадки 3 різних імперій вперше будуватимуть одну державу, одну Україну. Перші хвилини міленіуму за григоріанським календарем. Майдан Незалежності огорнув відблиск фейерверків. Час загадувати бажання та пити шампанське. А у вас є шампанське? Тоді в Україні проведуть перепис населення. Скільки нас? Як виявиться, 48,5 мільйонів. Сумська область. Село Глазове. З 2001-го, коли відбувся перепис, мине 20 років. У селі тоді жили з 500 людей. Нині ж півсотні не назбирається. Всі уїхали, хто куди. Хто в город, хто за город. Раніше було движення здесь, звісно, а зараз все подзатихло. Павло Миколаєвич Небелиця, голова сільської ради. Переводячи дух, чоловік починає про наболіли. Роботи нема. Райком закрит. Доріг нема, і школи теж нема. Один ученик залишився в селі. Увозять в сусіднє село. А хто залишився, той або в хатах перечікує зиму, або шукає чим зігрітися. Пока! Далеко від газових труб і великого будівництва. Проїхати сюди можна тільки, коли трохи підмерзне чи підсохне. Усі розмови тут або про пенсію. 6 гривень додавили? Да. На пачку спичок. А матері додали 7 рублів 80 копійок. Матері було 1739,01 копійка, а зараз 1746,81 копійка. Або ж про чергову програму. Називається «Ток-шоу». Учора ось вкотре відомі політики сварилися через тарифи на газ. Причому абсолютно неважливо, хто президент. До речі, знову показували Тимошенко. Вона точно знає, що по чим. Колись сама сюди приїжджала.
Да. Тимошенко сказала, куб газа гривна стоя, да плюс разные доставки до ТОА 3,55. А с нас берут 8,55. 5 гривен. Он сунется. Сколько там будет куда-то идет? Юлія Володимирівна справді завжди чітко і зрозуміло пояснює, як 2 чи 2, 4, звідки що взялося і куди потім поділося. І от я пам'ятаю одну історію, яка реально змінила моє життя. І яка реально мене повністю, знаєте, як тумблер переключила. І стояла така хата, хмура, похила, без шибок, без вікон практично. А це було достатньо холодно. Холодно – це такі вже були заморозки. І я кажу, так що ця хата зруйнована, як вони кинуті ці хати, ніхто не живе. А мені місцевий керівник каже, та ні, там живуть люди. Я бачу десь в дальньому куті, це одна кімнатка, в дальньому куті щось на ліжку ворушиться. Я підійшла до цього ліжка, а там лежить дуже-дуже літня жінка, стара абсолютно. І от вона побачила, що чужі люди зайшли. І вона почала вставати оціми голими ногами на цю долівку холодну. І встала і каже, ой, дітки, каже, вибачте, що я так довго живу. Її шлях із великого газового бізнесу у велику політику розпочнеться з Кіровоградщини. 97-й рік вона балотується до Верховної Ради за мажоритарним округом. І от в цю хвилину я просто зрозуміла, що я вже в бізнес не повернусь. Ця історія із часом обросте легендами. Тимошенко і справді надовго запам'ятає, що таке скрутні часи. Бо її родина й сама колись виживала завдяки городу, а з односельцями, точніше, із майбутніми виборцями, вже тоді Юлія Володимирівна легко знаходила спільну мову. І їй це згодом неабияк допоможе і на великих мітингах. Я жила з однією мамою. І моя мама 24 години на добу працювала диспетчером дуже важко. І на мені було все абсолютно. І побут, і порядок в родині, і організація життя родини. Тому що мама заробляла копійки, а я прикривала всі родинні тили. У деревні я согласен, проживеш там, у кого-то що-то є, якщо не лінитися. Угу. Ну, а якщо правда чи ні, що в місті, Павло Миколаївич, скільки процентів та комуналка? На 24 подорожає. О, а в Києві карабіни, на Києві менше. А в Києві на 22. Ось звідки у Тимошенко при будь-якому розкладі буде надійний електорат. До речі, тоді, у 97-му, вона виграє із підтримкою у 92%. Вона дійсно дуже розумна. У неї був тоді імідж дівчинки-отличниці. Знаєте так? Це страшенно імпонувало і виборцям, і навіть таким монстром управління, як мій батько покійний, вона була тоді зірка-зірка. Вона була сильна іменно як жінка. От іменно вот этим своим убойним обаянием, правильно. Поэтому здесь надо отдавать ей должное, безусловно. И оказавшись в их среде, она их вот так вот крутила. І коли я вийшла на трибуну, там кожна фракція щось почала проти мене скандувати і щось там якісь образливі слова кричати. А я подивилась на них всіх. Дивлюсь, там сидить вся пострадянська тусовка. І я сказала одне єдине, кажу, а судді хто? Ніхто тоді й уявити собі не міг, що оця тендітна дівчина з іміджем відмінниці вже в наступному скликанні очолить не будь-що, а бюджетний комітет парламенту. Та запропонує проєкт бюджету на 99-й рік. До тих пір, поки вони не прийняли всі правки бюджетного комітету, і поки вони не зробили бюджет таким, як потрібно людям, ми не дали свої голоси, а наші голоси були золотою акцією. І ми примусили їх прийняти наш бюджет. Вже через рік Тимошенко фактично другим номером потрапить у новий уряд Віктора Ющенка. Уряд 21-го століття, як його представляв у свою другу каденцію Леонід Кучма. Виразилося це в частності в тому, що він назначив безусловно дуже талантливого фінансиста і економіста Віктора Ющенка прем'єр-міністром. І благодаря його фінансовим економічним талантам дуже швидко стало
расти и развиваться украинская экономика. Потом Кучма испугался. Испугались не только на банк, испугались и в Кремле. Я пам'ятаю, це взагалі було ще й не в кабінеті міністрів, а це була така нарада у клубі кабінету міністрів, коли зайшов молодий, гарний, високий, статний, з такою красивою посмішкою і з дуже гарною українською мовою. Залишилося всього нічого. Умовити Ющенка очолити кабінет міністрів, бо той ніяк не хотів розлучатися із банківською справою, сім'єю та своїм давнім захопленням бджолами. Так, смотрите, дівчата вже починають ставати. Откуда ви знаєте, це дівчата или парні? Це тільки дівчата. Как? Це все дівчата. Ні, ну ладно, серйозно. Абсолютно. Парні – це трутні. Да если же тут только труженицы, а трутни. Это примерно их 20 тысяч, 20-30 тысяч вот таких от девчат тут. Як в радянські часи призначали в уряді відповідальних за сільське господарство. Всі знали, кого поставити на сільське господарство, там тобі і кранти. Бо там живим звідти не виходять політично. Так і тут. Ми в Нацбанку страшенно нервували, коли б бачили такий високий рейтинг. Цього побоюватиметься і сам Ющенко. Йому навіть доведеться злягти в лікарню з усіма можливими і неможливими діагнозами, аби тільки не прем'єрство. Я починаю ритися в пам'яті, називати будь-яку хворобу, тільки щоб воно виглядало, що значить, пауз немає. Я йому і там коле, там стріляє, там болить, там крути. Одним словом, десь я так 5-6 позицій там йому назвав, а він витримує паузу. Я виглядаю як дурень. І він так, то що, це все? Ну, я кажу, да. А він каже, знаєш, Андрійович, оце ти і половини не назвав тих болячок, які в мене. Давай приїжджай. Завжди була людина, яка його підтримала, яка його штовхала. Такою людиною був покійний гетьман, такою людиною був покійний Плющ. 12 ночі набирає президент. І почалася ця розмова. Я кажу, Леніч, я не хочу. Я не хочу. Я повторюю, це глибока ніч. Це глибока ніч. Це вже до першої години, можливо, там. І він мені говорив, Віктор, в мене нема кого ставити. Країна без прем'єра. І це не медом мазане. Але ти повинен підтримати президента, встати біля нього і йти. От приблизно це той мотив, який мене переважив. Тоді його підтримують більше 10 фракцій та груп. Менше ніж через 2 роки ті самі люди проголосують вже за його відставку. Повірте, що це саме студент в історії України перевірив. Уряд Ющенка охрестять у пресі прозахідним, ліберальним. Тоді й направду буде здаватися, що на політичній боротьбі можна ставити крапку. Питання вибору, якщо не позаду, то другий термін Кучми для України точно буде зовсім іншим – прозахідним. Перші 10 років ми навіть не розуміли, хто наш друг і враг, взагалі, що вокруг у нас твориться. У нас до сих пор кризис самоідентифікації. Хто ми для світу? Зачем нам окружающий мир і зачем миру Україна? Теж під Новий рік, у грудні 2000-го, подія, за якою стежитимуть мільйони європейців у прямому ефірі. Офіційне закриття Чорнобильської атомної електростанції. Прошу генерального директора ЧАЕС доповісти про готовність остаточної зупинки третього енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Енергоблок номер 3 Чорнобильської АЕС к окончательному установу готов. У хрущовські 60-ті у планах партії побудувати в усьому СРСР одразу 11 атомних станцій. Серед них Чорнобильська. Останній, четвертий енергоблок, той самий,
введений в експлуатацію у 83-му за 3 роки до трагедії. Унікальні кадри. 28 квітня 1986-го. Через 2 дні після вибуху виникає нова загроза – радіоактивне забруднення ґрунтових вод. Перед вами провал, образовавшийся між 3-м і 4-м енергоблоками. Це северная сторона реактора. Уровень радиации здесь достигает 2000 рентген в час. В момент аварии на крышу 3-го блока выброшены высокоактивные фрагменты облученного ядерного топлива и графита. Делается все возможное для того, чтобы не дать беде распространиться с 4-го на 3-й энергоблок по общим коммуникациям. Європу можна зрозуміти. Якщо б тоді, в 86-му, ґрунтові води дісталися цього реактора, вибух був би набагато страшнішим. Зникло б пів Європи. З різних боків лунали різні думки, мовляв, третій енергоблок може попрацювати ще років з 15, але Кучма не пристав на це, тим більше, що і Європа була категоричною, тільки закриття станції. На виконання рішення України і міжнародних зобов'язань нашої держави наказую розпочати роботи по остаточному виведенні з експлуатації 3-го блоку Чорнобильської атомної станції. Начальник зміни Ілічищев, произвести окончательный останов енергоблока номер 3 Чорнобильської АЕС в соответствии с технологическим регламентом и инструкциями. Вас понял. Все повториться, як і з Будапештським меморандумом про неядерний статус України. Багато обіцянок, а на ділі практично нічого. Хоча Захід і обіцяв до 2000-го компенсувати потужності 3-го енергоблока. Приступаю к заглушению реактора ключом аварійної защиты 5. Є рішення за 5. Є стіжні йдуть з доном. Для України це стане ще одним символом прощання з радянською епохою. А для тих, хто приїде у Чорнобиль молодими спеціалістами і залишиться там навіть після аварії ще на 15 років, цей день стане найдраматичнішим у їхньому житті. І все це 2000-й. В Україні енергетична криза. Уся надія на новий уряд, який тільки-но взявся до роботи. Тільки я зайшла, в кабінеті почала так потужно працювати сирена. Чому? І я не зрозуміла, що. А вийшло так, що в кабінеті віце-прем'єр-міністра паливно-енергетичного комплексу встановлена спеціальна сигнальна система, коли розпадається енергосистема країни і частота в мережах падає нижче мінімальної норми, починає гудіти сирена. Тимошенко. Саме її призначить Ющенко на посаду віце-прем'єра з питань паливно-енергетичного комплексу, бо вона і енергосистему добре знає, і сірі бартерні схеми, і найголовніше – усім демонструє, що нічого і нікого не боїться. Вимикали світло по всій країні, тому що енергосистема розвалювалася. Роками не платили заробітну плату шахтарям, енергетикам. Відпускали в Україну електроенергію, тепло, газ на 100%, а отримували всього 7% оплати. Як могла існувати ця система, неможливо. Юля прийшла за таким указом, постановою Кабміна, в приймальню прем'єр-міністра Ющенка, а приймальня забита, ну, чоловік, півтора десятка людей стоїть, і Юля відкриває двері з цим от такою кіпою бумаг, заходить, а Віктор Андрійович стоїть на підлозі. А ви прем'єр? Да, на підлозі розстелена величезна картина, земляки привезли. Що ти хочеш? Вони кажуть, тут указ по енергетиці. Каже, давай сюди. Все, іди. Якби в нього було більше часу, я не впевнений, що він би це підписав в той момент. Ну, я підмігну, коли я буду шутити. Ще раз, Юлія Тимошенко в 99-2001 роках спасла український енергетичний комплекс від толпи паразитів, які заробляли на його уничтоженні.
люди, которые тогда работали в энергетике, да, у которых вообще нет никаких оснований там, хвалить, ругать исторических героев того времени, говорят, что действительно электроэнергетика стояла на грани коллапса, сравнивая с Чорнобилем. Вранці великі хлопці, які сиділи на цих фінансових потоках, прокинулися, і вони у себе на рахунках цих грошей не побачили. І через півроку енергетика працювала як годинник. Мені ніхто цього не пробачив, тому що те, що отримала держава, мінусом пішло з кишень тих, хто тоді цю енергетику експлуатували так, що, в принципі, від неї нічого не залишилося. Це «Білий лебідь». Саме так охрестили пілоти надзвуковий стратегічний бомбардувальник Ту-160. На той час це, направду, фантастичний військовий літак. Незвичайна геометрія крила, надзвукова швидкість – 2,5 тисячі кілометрів за годину, понад 12 тисяч дальність польоту, а висота – просто космічна – до 20 тисяч метрів. Я закохався у цей літак, і мені дуже прикро, що доля цього літака на Україні така, як вона є. 11 літаків, зрештою, оцінять у 275 мільйонів доларів, хоча торгувалися за них з Росією декілька років. Україні стратегічні бомбардувальники дісталися після розпаду Союзу. В період перебудови вони були гордістю радянської дальньої авіації. У 99-му кілька літаків через газові борги віддадуть росіянам. Деякі будуть з нальотом лише 18 годин, так би мовити, як з автосалону. Ніхто не передвіщав війни з Росією. Це як би не могло бути. Це вважалося повним маразмом. Що ми будемо з НАТО воювати? Ні. Будемо з Росією воювати? Ні. І там ми не будемо воювати. Та й питання, навіщо Україні стратегічна авіація без ядерної зброї? Тим більше, якщо лише заправка такого літака – це 3 залізничні цистерни. Страна з рівнем ВВП на душу, там, на рівні, скажімо так, стран, не самих багатих стран Африки, не може собі дозволити тримати стратегічні бомбардувальники, да? По крайній мірі, в Європі. Да, там, возможно, Пакистан может, да, или там Китай эпохи Мао может, но Украина никак не могла. Ще кілька білих лебедів утилізували у межах американської програми спільного зменшення загрози. Утилізація одного абсолютно нового бомбардувальника – 1 мільйон доларів. Натомість у спадок Україні залишиться найбільший у світі транспортний літак Ан-225. Мрія не інакше. Сталевий птах швидше для космосу, ніж для транспортування надгабаритних вантажів. От ми всі бачили, як легко. Ви взмилися, піднялися в небо. А як там себе, Волновичок? Ви знаєте, на удивлення прекрасно. Ні одного замечання нет. Навіть от доложити, так сказати, собственно, нічого. Іноземці, побачивши мрію з бураном на фюзеляжі, будуть шоковані. Це саме в той час, коли радянські та американські шатли намагалися борознити простори Всесвіту. Під кінець Союзу встигли закласти ще одну мрію – мрію 2. Розпад був вже близько, вся країна стояла у довжелезних чергах, чи то за холодильниками, чи то за ковбасою, але при цьому мріяла космосом та змаганнями з американцями. Під цю мрію нічого не шкодували. Тож, буран чи шатл? Шатл чи буран? Як наслідок, другій мрії не пощастило. Під розпад Союзу вона встигла обзавестися лише корпусом. І всі ці 30 років він стоїть тут, у ангарі КБ «Антонова», як найбільше сподівання, що чи держава, чи то інвестори візьмуться і добудують цей літак, і він стане другим крилом для головної мрії. Чимало технологій вже застаріли або просто втрачені. Безліч деталей та вузлів зроблені в єдиному екземплярі. Та й взагалі цей літак багато хто називає неекономічним, неефективним, адже він не на всі аеродроми може доставити вантаж.
Але для заводу Антонова це буде найграндіозніше його творіння за останні 30 років. А для самої України мрія стане однією з її візитівок. На сьогоднішній день він як би посол України, где-то вот выполняет дипломатическую, скорее, функцию. А рабочие лошадки – это Русланы, которые вот, благодаря которым фактически фирма Антонова жива до сих пор. Друга каденція Кучми і одразу дві страшні авіакатастрофи. Остання – авіашоу на військовому литовищі Скнилів. І вперше, мабуть, за кілька років співпраця з Воєнно-Воздушними силами України я не поїхав в Скнилів дивитися на пілотаж. Подумав, чого я не бачив ще. Ну, останусь-ка я перший день народження з сином відмічу. Все станеться у першу ж хвилину. Майже одразу з'ясується. Командир екіпажу Володимир Топонар, між іншим, один із найкращих групи українських соколів, відхилиться від польотного завдання. Фігури найвищого пілотажу виконає на дуже малій висоті та непропустимо у бік глядачів. У нього була така, от, як би, гріх, що, якщо можна так назвати, під польотом підходив і говорив, командир, а давай вот это сделаем, вот это, там, перевернемся в другую сторону, в третью сторону. І когда он начал выполнение, второй летчик говорит, командир, ну, это ж, он говорит, так, сиди, я командир, я это делаю. Я же ему сказал, а он командир, что я принимаю решение. Вот это действительно так. Володимир Топонар, відсидівши в тюрмі, просто зникне з радарів. І для друзів, і для колег-пілотів це рідкісні кадри. На них він перераховує все те, чим захоплюється. Повний сил. Увлечення, є якісь інтереси побочні, крім того. Ну, це і парапланеризм, футбол, волейбол, великий теніс, баян, музика. Ну, діти, звісно, природа. Скалолазання, в кінці концов. В общем, я все перепробував. Горні лижі. Екіпаж проходитиме підготовку на іншому аеродромі. Літаки заправлятимуть лише наполовину задля економії. Тільки для авіашоу вже повний бак. Вага так званої сушки, звісно ж, відрізнятиметься. Да, я вважаю, що от це от іменно той случай, коли більш опасен ас, який потеряв навики, ніж той льотчик, який новичок. И именно в этот год там, вот, получили 5% топлива, необходимого для подготовки летного состава. 5%. Ну, вот у меня, вы сказали, 4 летчика летают из 15 человек. Потому что нету ни топлива, нету ни бензина, ни дистоплива, чтобы машины, которые... спецтехніка, яка забезпечить польоти. Мабуть, одна із найдраматичніших сторінок в історії української авіації. Дружини пілотів перекривають траси. І навіть не тому, що півроку не платять зарплату їхнім чоловікам, а тому, що кожен з них може загинути під час звичайного навчального польоту. Тут все не так, як на міжнародних авіашоу. І от хазяєва саджають льотчиків з різних країн за стол. Спрашивают налет там, какой у кого. Ну, те говорят, там у нас тут пока не готовы, англичане говорят, мы не выступаем. Турки говорят, там у нас тут уже 120, это первое число мая. Там итальянцы, там у нас там тоже где-то 150 часов, а у вас сколько? Ну, там? 25 часов. Они, говорят, начали переглядываться. А ребята-то живые люди, им-то тоже страшно. Это тоже не все так просто. Вот тут шестеркой летать там, с расстоянием метр от концовки крыла одного самолета до концовки второго. Двома роками раніше. Крим – спільні навчання з протиповітряної оборони на російському полігоні дослідного центру Чорноморського флоту. Стрільби ракетами С-200 з дальністю ураження цілі більше 200 кілометрів. Значит, массово использовали все комплексы, которые были. Мишень, которая не была сбита, а ракета была пущена. Это была 13-я, как бы роковая, кто верит, кто не верит, вот эта мишень. И поскольку станция еще радиолокатор под цветом наведения, возникающая, пропадающая была неисправность, то ракета, которая, значит, была, сопровождала, все время были срывы.
На жаль, кадри саме тих навчань не збереглися. Але ось так це виглядає на інших полігонах. Стрільба із зенітно-ракетного комплексу С-200. Ракету веде голівка самонаведення. Якщо схибить, то далі вона автоматично наводиться на наступну ціль з найбільшою поверхнею. Людина вже ні на що не може вплинути. Я сам бачив, коли стартувала. І вже в воздухі в це час був і Ту-154, і був армянський самоліт пасажирський, менший Ан-24, по-моєму. И поэтому после, вообще все потом, когда начали разбираться, кто был в воздухе, когда все это происходило, то ну, те там ставили свечки, молились и праздновали те же армяне, как там нам потом передавали, не только экипаж и пассажиры, все, значит, потому что ну, вот такая трагедия. На борту літака авіакомпанії «Сибір», що летів із Тель-Авіва у Новосибірськ, перебували 78 людей. Усі загинуть. Незважаючи на те, що Україну не було визнано винною та до неї не висувалися жодної претензії на міжнародному рівні, все ж український уряд виплатить сім'ям загиблих по 200 тисяч доларів. Таке вже буде у міжнародній практиці. Коли у 88-му американський крейсер «Вінсенес» у Перській затоці зіб'є іранський літак, прийнявши його за військовий. США виплатять тоді компенсації родинам загиблих, але не Ірану. Лайнер на висоті 11 тисяч метрів збила зенітна ракета С-200, запущена військами ПВО України. І до сих пор відповідальність за случившееся Київ на себе не взяв, виновні не наказані. Усі 20 років російська пропаганда нагадуватиме про цю трагедію в усіх своїх ЗМІ. Ракет такої дальності в Україні не було, вони були в Росії. Але про участь росіян у цих навчаннях ані пари з вуст. І вже тоді усі розумітимуть – українці окремо, росіяни окремо. Коли було сказано, що ми будемо стріляти і будемо відстоювати, вони, значить, то росіяни розуміють, только сил. И они на протяжении всей этой работы потом хотели заставить, чтобы мы стреляли их ракетами. А там ракеты выставляли по 200 тысяч долларов. Денег в то время не было на самое необходимое. Они выставляли. Тогда мы говорим, нет, тогда стрельбы не будет. До початку нульових Росія Путіна раптом відчує, як Україна повільно, але впевнено розвертається у бік Заходу, починаючи з космічних програм. «Морський старт» – загалом американський проєкт, який триматиме практично усю українську космічну галузь і насамперед «Південмаш» більше 10 років від моменту створення до завершення проєкту. «Южмаш» отримав заказ на 38 в контракті, заказ на 38 ракет. Це 550 мільйонів доларів. Ми на доробку ракети 22,5 мільйона отримали доларів. Це, звісно, був, так сказати, просто клондайк, да. Так по итогу, значит, 555 тысяч человек, работающих в Украине, было привлечено. И до 20 предприятий украинской кооперации работают. Морський старт – унікальний плавучий космодром. Звідти успішно доставлятимуть морем ракету-носій на екватор. Український «Зеніт» визнають найкращим у світі. І з 38 пусків тільки два будуть аварійними. Больше всего мне запомнился, ну, конечно, первый пуск. Знаете, даже сейчас, вот, рассказывая, да, об этом пуске, кажется вообще невероятным, да, что такой проект мог состояться. А тогда мы вообще, это фантастика была, мы не верили где-то в глубине души, что вообще полетит. Да, мы занимались этим процессом, мы шли, так сказать, шаг за шагом, но что полетит с океана, вообще, как бы. Это было, конечно, настолько вот волнительно, я помню. Lift-off of Space Shuttle Atlantis, the final visit to enhance the vision of Hubble into the deepest grandeur of our universe. Це те, що потім називатимуть «знай наших». Леонід Каденюк – перший український космонавт. Він йтиме до своєї мрії більше 20 років. Спочатку – Чернігівське льотне училище, потім Каденюк увійде до загону космонавтів, яких готуватимуть для польотів на багаторазовому космічному кораблі «Буран», і він поїде в Росію. Підготовка до космічного польоту, вона якраз тривала в мене з 12 квітня 61-го року, і потім далі аж до самого космічного польоту.
а потім одне за іншим. То відрахування із загону через розлучення з дружиною, то закриття проєкту «Буран» з розвалом Союзу. Здавалося, на цьому все. Не просто полетіти і вернутися звідти живими і здоровими, але як тих, хто повинен виконувати науковий експеримент. Він отримає українське громадянство і повернеться додому в Україну. І цього разу, в потрібний момент, із 28 льотчиків саме його виберуть кандидатом номер один для польоту на шатлі «Колумбія». Як ти, синочку, почуваєшся там близько від Бога? Як тобі? Якщо моя мама зараз мене бачить, чує, то хай вона не хвилюється, все нормально. Цей день буде для нього аж надто хвилюючим. І не тільки для нього. Вперше українці летять з американцями. Серед іншого, на орбітальну станцію Каденюк візьме із собою український прапор, державний герб і кобзар Шевченка. Його смерть застала раптово, під час ранкової пробіжки. Серцевий напад. Це здаватиметься містикою, адже його брат-близнюк піде із життя так само раптово під час пробіжки. Леоніда Каденюка поховають на Байковому кладовищі. Епоха Кучми – це нові зірки, які все частіше підкорюють Захід, а не Схід – Москву, куди ще не так давно прагнули поїхати. З середини 90-х років і аж до кінця 2010-х – епоха братів Кличків. Хорошо, що зараз доставав Віталій. Українське громадянство не проміняє на якого-либо другого. Тому що, скажімо, той чоловік, який нас знаходиться в другій країні, не на своїй родині, так или иначе, он является иностранцем в этой стране. Они с укором как-то смотрят на него, когда поднимается немецкий флаг, хотя он, скажем, поляк или венгр. Меня воспринимают как украинца. И мой патриотизм украинский. Тоді ще, знаете, ще в початку 90-х про Україну мало що казали. І спочатку всі Радянський Союз чи Росія, ми казали, ні, ми українці. Вони кажуть, а всі такі здорові, міцні в Україні, кажемо, так, особливо молоде покоління, всі здорові такі, високі. Кажете, чому? Ну, ми жартували на цю тему, казали, що Чорнобиль – сайд-ефект. Це ефект Чорнобиля. Олімпійські ігри в Атланті – 1996 рік. Вони стануть справді незабутніми. Окрім Володимира Кличка, найвищого результату досягне ще одна українська зірка. 18-річна спортивна гімнастка Лілія Подкопаєва. У мене був стрес сумасшедший, тому що я приїхала в Атланту в статусі абсолютної чемпіонки світу і в статусі абсолютної чемпіонки Європи. Ти – надіжда. Ты надежда, и у тебя есть все шансы. Но, конечно же, потом самообладание берет вверх, и ты в конце концов берешь себя в руки и говоришь: Подкопаева, ты столько лет шла к своей мечте, и здесь и сейчас, как аут цесарь, аут нихель, все или ничего. До 18 років вона вже була абсолютною чемпіонкою світу та Європи, а в Атланті Подкопаєва завоює одразу дві золоті медалі – в абсолютній першості та у вільних вправах. Вот взмах руки, я вложила в него всю энергию. Я знала, что я сделала безукоризненно свои вольные упражнения. Я получила наивысшую оценку за все Олимпийские игры. Я спускаюсь по мосту, меня тренер берет на руки, так обнимает и целует, и говорит: ну все, поздравляю, ты в тройке. І у мене чуть сльози не покатились, як в тройці. Один з її елементів – подвійне сальто вперед з поворотом на 180 градусів – до сьогодні ніхто зі спортсменів не може повторити. Навіть чоловіки. Ну, через якесь час вже приходить розуміння, коли президент України Леонід Данилович Кучма зустрічає нас в Маріїнському дворці. І я від олімпійців повинна подарити таку пам'ятну сувенірну олімпійську медаль. Вона рано піде зі спорту, втім, як і всі гімнасти. Але тільки в її арсеналі буде 45 золотих медалей, не враховуючи срібних та бронзових. І саме Подкопаєвій доведеться щось говорити на урочистому прийомі за участі президента. Я говорю, чому я?
я боюсь, я стесняюсь. Сказали, потому что ты привезла стране больше всего медалей, поэтому ты у нас самая маленькая, самая красивая, ты идешь. И я что-то сказала, там, запуталась, чего-то там наговорила. Потом же медаль достаю, она у меня падает. И тут Леонид Данилович просто, я говорю, боже, это же президент. Он наклоняется, поднимает эту медаль вместе со мной, поднимается, обнимает меня. Вона багато років живе на дві країни – в американській Атланті та у Києві. Uh-huh. Як воно, життя на дві країни, теж добре знає Олег Скрипка. У його випадку переможе любов до Франції. Я потрапив у Францію і, безумовно, я був безмежно радий, що це не Радянський Союз. Я бачу, що люди більш вільні і мені люди дуже подобалися. Я забув, в мене роками було, ну, роками може ні, але по півроку я не приїжджав сюди і спілкувався французькою мовою і себе вважав, що я можу стати абсолютно французом. Його країна мрій буде далекою від Москви чи Санкт-Петербурга, навіть від Києва та Львова. Єлисейські поля, Ейфелева вежа. Ну, що ще потрібно людині? Щоразу, приїжджаючи додому, він порівнюватиме, як тут і як там. У Францію повертатиметься з відчуттям, начебто, вибір правильний, бо тут і супермаркети кращі, і більше усміхнених людей. Але на п'ятому році еміграції з ним станеться щось таке, що й сам не одразу зрозуміє. Я думаю, це з будь-яким емігрантом відбувається. Це емігрантська хвороба, тобто ностальгія. Ти починаєш ностальгувати, і той час тут була повністю руїна, і в Росії, і в Україні, а там, якби процвітаючий капіталізм. А потім починає відбуватися процес, по-перше, відторгнення цінностей французьких. Тобто, ну, в плані ти розумієш, що ти інакше, ти інший, інакший. Чи необхідна музика? Здається, перше вибив на сцену не просто групу, а ще й персонажа. Така припанкована історія і дуже точне от улавлювання. Ну, це поєднання червоних, розумієш, спортивних штанів і картатої сорочки. Ну це ж, ну, красота. При всьому тому, що у нас тут вже тими жопами заполонен, все, по-моєму, одна большая жопа вмісто музикального відеобізнесу. Ну, кліп «Танці» – це просто явлення. Взагалі... От просто явлення. І от тоді ці крупні, це як все треба було красиво зробити. До сих пор він і альтернативний, і мейнстрімовий, і просто офігенний. Україна – це хронічна країна, хронічна нездійснених мрій. От так. І, тобто це століттями так відбувається, відбувається. Ці всі мрії, вони мріються, потім складуються, пресуються, перегнівають і йдуть в чорнозем. Все, і ми живемо на цих ґрунтах нездійснених мрій. Можливо, це і є те саме без пафосу «Україна – не Росія». І коли Руслана з дикими танцями виграє Євробачення, усі тоді зрозуміють, вболівають таки за своїх, за Україну. І навіть свій народний автомобіль зовсім не російський АвтоВАЗ. На початку нульових в Україну приходить «Ланос» – майже іномарка. На другому десятилітті української незалежності країна обзавелася власною іномаркою. Це народний автомобіль «Ланос» за ліцензією корейської компанії «Део» і за ціною 10 тисяч доларів. Ну, поїхали. Так. Ну, з Богом. Що таке народний автомобіль для українця? В даному випадку це автомобіль, в якому немає антиблокировочної системи. Це машина, в якої немає захисту двигуна. Тут немає парктроніків. Які парктроніки? Тут навіть немає датчику, що ти пристібнутий. Я вже не кажу про кондиціонер, про клімат-контроль, але
Чим точно він може похизуватися за свою 15-річну історію перебування на українському ринку, це те, що тут є дзеркала із підігрівом. Ну що, тест-драйв завершений. Я трошки мокрий. Але насправді, знаєте, на жаль, Ланос так і не став другою народною легендою, як це було свого часу із горбатим запорожцем. Можливо, років 40 для цього треба було йому почекати, а може вчасно зорієнтувалися спритні китайці, а можливо все зіпсували оті самі євробляхери. Як би там не було, але Україна не мала власного автомобіля. Але що вона мала, так це і тоді, і зараз непомірні ціни на розмитнення імпортних авто. Під час другої каденції Кучми країна непомітно зміниться. Своє телебачення, свій шоу-бізнес, свої магазини, свій бізнес, своя приватизація. Нульові – це друга хвиля появи ефективних власників. Я багато вивчав історії країн і спілкувався особисто з Бальцеровичами, Вацлавом Гавелем і спокійним Бендукідзе, шукаючи той шлях, щоб Україна перейшла період трансформації від Радянського Союзу до успішних країн найшвидше. Найбільша купівля 2004 року «Павлоградвугілля» групою СКМ – близько 1,5 мільярда гривень. За короткий час новому власнику вдалося перетворити підприємство із збиткового у прибутковий бізнес. Мені було важливо узгодити, що ми бачимо мету однаково, що це не заробити гроші, а дати нове життя. Це Авдіївський коксохімічний завод. Від нього до лінії фронту не більше 10 кілометрів. Саме на цьому підприємстві і тримається весь населений пункт. Ранок, працівники поспішають до прохідної. Саме Авдіївський коксохім допомагатиме місту у найважчі часи перебігу війни. Підприємство і школи з лікарнями відремонтує, і гуманітарною допомогою місцевих забезпечить, і робочі місця надасть. Словом, допомагає виживати. Я наш був на кухні, посипали стекла. Я побіжав в спальню, подивитися, що там саме велике вікно. І от тут шарахнуло сильно, я присів. Выглядывал. Ну, уже все. Мы вот недавно ходили насчет ремонта дома. Местные власти, можно сказать, послали. Чуть ли не в открытую. Да. Письмо написали Мусі, директору завода. Завод хоть что-то делает. Реформаторський уряд Ющенка проіснує трохи менше 2 років. До справжньої приватизації не дійде, не встигне дійти. Спочатку доведеться боротися за вже зроблене – відміну сірого бартеру. До мене почали гінці з Банкової. Там деякі політтехнологи приходять і кажуть, що так і так. Приберіть Тимошенко, бо вона схемщиця, вона краде, вона там викачує мільярди. Я ж слухаю. Давайте домовимося, принесіть мені докази, і я вам гарантую, що вона буде працювати. Проходить тиждень, нічого немає. Другий тиждень я кажу, слухайте, то або ви придурки, або вона геній, але нема підстав. Першим опиниться у СІЗО чоловік Тимошенко. Його звинуватять за несплату податків. Мій муж просто заложник у власті для того, щоб мати впливання на мене. До речі, мій чоловік мені з в'язниці написав, якщо, каже, ти вважаєш, що ти щось можеш змінити в цій країні, то ми, каже, готові змиритися з цією долею, робити, що ти вважаєш за потрібне. А її саму звільнять з посади віце-прем'єра. А коли виступить проти президента, посадять. Я заходжу в кабінет до Тимошенко, там якась нарада йде. Ми виходимо на балкончик, балкон туди на парк, бо я не хотів в кабінеті говорити. Я так на вухо кажу, так і так. Прем'єр каже, що тебе можуть сьогодні взяти. І ми ж так, ну просто я на вухо кажу, я ж бачу її міміку. В неї жоден м'яз. Вона каже, це точна інформація? Я кажу, ну прем'єр сказав, що так. І вона так каже, ну в мене сумка з теплими речами завжди в машині. Коли мене завели в цю в'язницю і вели по цьому довгому коридору, де справа і зліва тюремні камери, а вони назустріч вивели мого чоловіка. Щоб я якби то подивилась, що він теж у в'язниці. І, до речі, він встиг мені, враховуючи, що мене забрали практично з роботи,
він встиг мені передати там якийсь кульочок з їжею і сказати, щоб я трималася. Ну, це такі, знаєте, зустрічі з чоловіком в тюремних коридорах, вони не додають щастя. Через місяць Тимошенко випустять зі слідчого ізолятора. І це теж для багатьох буде загадкою. У річницю Чорнобильської катастрофи Ющенка натяками попередять. Сьогодні в планах відправити уряд у відставку. Іван Степанович як бивалий апаратчик. Леонід Ильич так поїхав. Став так біля мене. Тебе сьогодні відставка. Буде. Ющенко! Це, мабуть, буде вперше – мітинги на захист уряду. Адже вперше за роки незалежності Ющенко доб'ється позитивної динаміки в економіці. Приріст ВВП більше 10%. Якщо уряду України не вдалося частині із них повернути хоча б надію на краще життя, я прошу вибачення у цих людей від імені українського уряду. На прощання Ющенко скаже фразу, яка стане майже пророчою. Я йду, щоб повернутися. І до мене тоді підходять Іван Васильович Васюнок і каже: Вікторович, по відношенню до людей це буде так, знаєш, відправили тебе в відставку, ти через чорний хід вийшов і поїхав, а я їм кажу, я хочу в баню, хлопці, більше нічого не хочу сьогодні. А вони мене, ні, пане прем'єр. Там люди, ніякої бані. Треба виходити і сказати їм слово. Хто стоятиме за відставкою Юлії Тимошенко та уряду, дізнаємося зовсім скоро. Незадовго до чергових виборів на сцену вийдуть дві політичні сили, яким доведеться вирішувати, куди і з ким йти далі. І що з цього вийде. Москва могла вважати, що Україна в неї вже в кишені, от зараз оберуть спадкоємця, справжнього російського агента, який просто Україну призведе туди, де вона має бути. Це 2004 рік, правда? Він дуже не хотів, щоб Янукович ставав президентом. Янукович був нав'язаний. І зрозуміло, це був нав'язаний Москвою. І він опирався як міг. Але він не міг це демонструвати.